цьому будинку мешкає багато сімей з дітьми різного віку, в тому числі з малюками. Хоча зграя собак не перебуває у дворі та біля дитячого майданчику постійно, але може з'явитися будь-якої миті, розповідають місцеві жителі. Не дають ночами спати. Вони отам за ринком, а тут починають ночами гавкати. У мене маленька дитина, їхній гавкіт її будить ночами. Тут діти, майданчик, вони підходять, кидаються деякі. Ніхто нічого не робить. Дзвонили на цей номер 1580. Ніхто нічого, ніяк. Вони не реагують просто. І вони з кожним роком плодяться. Якщо торік одна-дві бігали, то в цьому році просто десятки. У мене тут дитина гуляє старший. У мене тут дитина гуляє старша. На неї кинувся собака. Буквально 2 тижні тому він викидав сміття, а на нього кинувся собака. Він встиг втекти, але тим не менше, він тепер боїться собак. Ось підростає друга дитина. Я не знаю, як ми будемо гуляти із ним на майданчику. 8-річна Катя Люда, учениця 31-ї школи, розповідає, боїться собак, відколи тут почала з'являтися ця зграя. Вони не ходять поодинці, лише з граєю. Одного разу в мене був такий випадок. Я сама гуляла у дворі, чекала на подругу. Ціла зграя собак вибігла із-за будинку. Вони мене оточили. Я злякалася. Мене врятував дядя, котрий жбурнув у них камінь, і вони втекли. Завдяки цьому дяді я без укусів, без ран. В дитячому садку лазять ці собаки і лякають дітей. Місцева жителька Наталія зізнається, не бачила, щоб цих собак хтось підгодовував у цьому дворі, але припускає, що їх приваблюють харчові відходи на смітнику. Деруться між собою, нападають на інших собак. Б'ються між собою, нападають на інших собак. На дитячому майданчику знаходяться діти. Ми переживаємо, бо не розуміємо, як вони можуть відреагувати на дитину. Діти бігають, грають, махають руками. Собака може кинутись. Вони десь з вулиці Портової, район ринку, можливо, вулиця Тригубенка. Вони збираються, їх десь 8, великі. Ми залишали заявку на 1580 ще 14 червня. Заявку передали компанії «Побутовик». Вона була прийнята 23 червня. Пройшло 1,5 місяці, реакції жодної від компанії не було. Сьогодні повторно ми дзвонили на 1580. Може, якась реакція, може, вони щось знають. Сказали, що ми нічого не знаємо, ми просто передаємо заявку. Начальниця сектору захисту тварин комунального підприємства «Побутовик» Ганна Цанюкова у коментарі для Суспільного нагадала, що це підприємство здійснює стерилізацію вуличних собак, причому лише жіночої статі, аби вони не розмножувалися. Доброго дня, Ганно Іванівно. Нам потрібен ваш коментар щодо ситуації по вулиці Добролюбова-1. Там зграя собак, заважає місцевим жителям спати вночі, вдень бігають, лякають дітей, бо там дитячий майданчик у дворі. Саме за цією адресою не раз виїжджала бригада і продовжує виїздити, але собаки дуже дикі. При заявці дуже просимо вказувати контактні телефони. Їх хтось підгодовує. В даному випадку люди, які, можливо, підгодовують цих собак, не хочуть співпрацювати в напрямку контактування, дати номер телефона. Щоразу, коли ми виїздимо, вони вже нагодовані, а нагодованих собак не можна оперувати. В понеділок ми ще раз виїдемо, але знову таки не буде контактної особи, не буде результату. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.